Дом похила, свідки її, і кришує тоді ще не ваніжуть, хто дома буде, і спут будь-кому, воєва пронунцац, та є ж тец вамін, і шет, з печорі, да я, ну, і на стім'я за жустиція, на стім'я за похил, шелін, пфу, ши, ну, що спала, не знаєш? Шам філмату, ши, цо, презент, кому ж ще вага, і свідки її, кришує тоді жустиції, да так, і звичайно, пушкарі, помню, так, ні, я тебе стукав пушкарі, сустра сварті мол, з банді, не спрятав колоджик. Ширик, ну аж чекаю, сустрас бань, ку индикацию на фокша, один мистер культуры. Ши база, база, денунцу мел, чели мели, дим пушкари, скрену фокша. Ши ес, я рекунаш чекаю на фокша, миты, подсуди евро, пенту распунс, не им пушкари. Есть еще документы. Ши ва есть документы, ку? Ши документы есть. De asta e nu onorează instanța, pentru nu, că onorează, controlează. Controlează și controlează. Nu o plăsează pușcărie prin asta. Ei merită să lucrăm pușcării, că eu stați sume foarte mari. Să fiindcă sincer ce s-a căit, judecătorul Victor Micu, care e mai președinte Consiliului Supremul Măsătorii, el a 10.000 de amendă, fiindcă e sincer ce s-a căit.